В принципі, дана оскаржена постанова винесена на тих обставинах, які неодноразово досліджувались судами, як Бердичівським цивільним судом, так і апеляційним судом Житомирської області при оскарженні попередніх постанов по даному кримінальному провадженню. Зокрема, слідчими суддями при розгляді відповідних скарг було встановлено ухвалою ці рішення додані до матеріалів скарг. Зокрема, ухвалою від 13.05.13 року Бердичівський міськрайонний суд вказує. З огляду на вказане, суд не погоджується з висновками слідчого про те, що Кія Кременюка відсутні ознаки об'єктивної та суб'єктивної сторони кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Оскільки такі його дії, вчинені з метою захисту своїх особистих прав суб'єктивної сторони, вказують лише на його мотиви та мету, які на кваліфікацію вказаного правопорушення не впливають і можуть бути різними. Ухвала апеляційного суду Житомирської області, це вже скарга на іншу постанову слідчого, де апеляційний суд зазначає, розглядаючи скаргу Борисова, слідчий суддя, вказані доводи скарженка не перевірені, не дав належну оцінку. Під час розгляду апеляційної скарги Борисова в апеляційному суді було встановлено, що обставини, які зазначені в постанові слідчого про закриття кримінального провадження, а саме про те, що Борисов, проводячи відеозйомку, не представився і не пред'явив відповідне посвідчення, спростовується показами свідка Нищука та Семеняка про те, що Борисов пред'явив посвідчення оператору Кременюку. Також спростовується зібрані у справі докази посилання в постанові слідчого про те, що Борисов та Семеняк здійснювали відеозйомку 7.12.12 в селі Осипове Бердичівського району не як журналіст. Вказані посилання слідчого спростовується посилову інструкцію оператора відеозапису, де в обов'язки оператора входить виїзд на всі події, які є в форматі програми «Надзвичайні новини» та відповіді телерадіокомпанії «Вік» на запис слідчого про те, що Синельника виконував редакційне завдання телерадіокомпанії. І ухвала слідчого судді від 3.6.15 року, де також вказується, що з огляду на вказане, суд не погоджується з висновком слідчого про те, що в діях Кременюка відсутня ознака об'єктивної та суб'єктивної сторони кримінального правопорушення. Тобто за весь час кримінального провадження, яке по суті триває вже 3 роки, всі постанови, які виносились, скасовувались слідчими суддями. І, в принципі, всі ці мотиви, на яких посилаються дані постанови, вони досліджені судами і спростовані. Тобто ні жодного, наголошую, жодного нової обставини, які вказували на відсутність в діях кримінального правопорушення Кременюка, ошчислюють судді. Крім того, до скарги було доданий лист, який міститься в матеріалах кримінального провадження слідчого на адресу прокуратури. З даного листа від 23.06.15 року вбачається, що, цитую, після проведення додаткових слідчих дій, перелік яких рахую вичерпним, направляю для вивчення та оцінки достатності зібраних доказів для складання повідомлення про підозру або прийняття іншого процесуального рішення кримінального провадження. Тобто, в принципі, ваша честь, орган досудового розслідування в особі слідчого цим листом, в принципі, вважали, враховуючи ці всі ухвали судів, всі проведені слідчі дії достатніми і для того, щоб пред'явити підозру. Разом з тим, зважаючи на, я так рахую, всім відомі обставини, дане кримінальне провадження постійно затягується, виноситься постанова без дослідження якихось нових доказів. На старих доказах, на старих підставах, точніше, виноситься обґрунтування і от такі постанови, які є підставою для звернення до суду. Тому ми вважаємо, що дана постанова є такою, що незаконна і підлягає скасуванню. Направлені справи до органу досудового розслідування. Я лише направляв для вивчення матеріалу кримінального провадження, рахував, що
впроваджено виконано всі можливі слідчі дії, прокуратура просто повинна остаточно прийняти рішення, чи закривати впровадження, чи можливо винести це повідомлення про підозру. Після вивчення матеріалів в прокуратурі справа була повернена мені для прийняття процесуального рішення, яке я прийняв відповідно діючого законодавства. Враховуючи мою правову позицію, я її виклав в постанові, я рахую, що там є об'єктивні ознаки злочину, передбаченого статтею 126 Кримінального кодексу, але так як злочин приватного звинувачення, сторони і потерпіла сторона не бажала звертатися з відповідної скарги, тому було прийнято процесуальне рішення по закриттю даного кримінального провадження. Ознак кримінального правопорушення передбачено статтею 171 частина 1 Кримінального кодексу України я не знайшов. Тривалим судовим розслідуванням були проведені всі можливі імовірні слідчі дії, направлені на встановлення об'єктивної істини. І після завершення всіх слідчих дій прийнято було рішення про закриття кримінального провадження, з яким також погодилась прокуратура області з вказаним рішенням. До того ж, підставою для прийняття такого рішення стало те, що в ході судового розслідування неодноразово з'ясовувалося, що відповідно до показів свідків Аніщука, Семеняків, Струщука, Галінчика, це ті свідки, які є не зацікавлені в результатах вирішення вказаного кримінального провадження, ніякого відношення не мають вони ні до сторони Борисова і Сім'єнка, а також до Клименюка. Вони показали, що дійсно були вони на місці пригоди. Коли вони знаходилися на місці пригоди, то бачили підоператори Борисов і Сім'єнков відразу після приїзду. Розпочали відеозйомку, не представляючи, ким вони працюють, не запитуючи при цьому дозволу працівників ДАІ, а також інших учасників. І крім того, вказані свідки показували в своїх свідченнях, що дійсно при вказаному вигляді місця дорожньо-транспортної події вони не бачили ніяких будь-яких розпізнавальних знаків чи автомобілів з розпізнавальними знаками, що приїхали представники засобів масової інформації. Будучи допитаним якості свідка, Борисов також на досудовому слідстві розказував слідчому, що редакційного завдання на створення сюжету про дорожньо-транспортну пригоду 7-12-12 у нього для програми «Надзвичайні новини» не було. Виїхав туди він з власної ініціативи, оскільки він керується тією посадовою інструкцією, на яку сьогодні посилався представник скаржника, що надає йому повноваження. А крім того, за його повідомленням на місце пригоди приїхали працівники ТРК ВІК, Сінельников та Плесна. І в подальшому досудовим розслідуванням було встановлено, що дійсно Борисов, виїжджаючи туди без редакційного завдання, а керуючись тільки посадової інструкції, пред'явив вже в подальшому в ході конфлікту, який розпочався в Шарпанині, пред'являв посвідчення, яке на даний час, на момент дорожньо-транспортної події, втратило чинність. Тому, вважаючи викладені обставини, дії відеооператора Сім'єнкова та Борисова не можуть розцінюватися як журналісти. І на підставі вище наведеного я вважаю, що постанова слідчого про закриття є законною, обґрунтованою, тому прошу суд відмовити задоволені клопотання Борисова і його представника. Про вказує, що не було редакційного завдання і оператора не представити. Ще раз, це ситуація, знаєте, з пустого в порожнє. Ухвалою апеляційного суду Житомирської області від 5 вересня 2014 року чітко встановлено, ще раз цитую, обставини, які зазначені в постанові слідчого про закриття кримінального провадження, саме про те, що Борисов, проводячи відеозйомку, не представився і не виявив відповідного посвідчення, спростовується показаннями свідків Онищука та Семеняка про те, що Борисов пред'явив посвідчення оператора Клименюку. Далі. Також спростовується зібраним по справі докази посилання в постанові слідчого про те, що Борисов та Сінельников здійснювали відеозйомку 7-12-12 в селі Осипо-Тисівського району не як журналісти. Вказані посилання слідчого спростовують посадовою інструкцією оператора відеозапису, де в обов'язки оператора входить виїзд на всі події, які у форматі програми «Надзвичайні новини», та відповіді телерадіокомпанії ВІК на запит свідчив про те, що Сінельников виконував редакційне завдання телерадіокомпанії. Тобто знову не ті самі обставини, які спростувалися ухвалою суду. Звернувши в цьому судовому засіданні скаргу Борисова Андрія Сергійовича на постанову слідчого
Бердичівського відділу від 17 листопада 2015 року про закриття кримінального провадження встановили 10 грудня 2012 року для Бердичівського МВС МВС України Житомирської області заяви про вчинення кримінального правопорушення, а саме перешкоджання законній професійній діяльності журналістів звернувся до ЄСВ. Відомості про вказане кримінальне правопорушення було внесено до ЄРДР 10 грудня 2012 року за ознаками злочину, передбачено частини 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Тому, враховуючи новелю, керуючи статтями 306 307 КПК України, слідчий суддя ухвалив постанову слідчого відділу Бердичівського відділу поліції від 17 листопада 2015 року про закриття кримінального провадження, внесеного до ЄРДР 10 грудня 2012 року за ознаками злочину, передбачено частини 1 статті 171 Кримінального кодексу України, скасувати. Матеріали кримінального провадження надіслати Бердичівському міжрайонному прокурору для проведення досудового розслідування. Копію ухвали надіслати до слідчого відділення Бердичівського МВС України у Житомирській області та заявнику. Ухвала оскарження не підлягає слідчій суддя підпис. На цьому судове засідання оголошується закритим.